Станом на 8 ранку, 16 червня, заявки на участь в акції подали 62 донори, серед яких понад 40 спортсмени. Запорізький тхеквондист Тарас Марченко цьогоріч вперше здав кров. Каже, під час карантину накопичив сили для майбутніх спортивних змагань. Тренер надав команду не припиняти вправи з фізичної підготовки. Ми завжди знаходили місце, де можна потренуватися. Тренувалися у домашніх умовах. Процес кипів. Ми ставали тільки сильніше і сильніше. Не пропускали кожного дня, тренувалися, відрабатували наші технічні, фізичні характеристики. Карантин пройшов, можна сказати, що його майже і не було. Донор зі стажем, директор дитячої спортивної школи «Олімп» Кирило Вертинський на акції одноосібно представляв свій заклад. Однак наступного разу пообіцяв залучити до добровільного донорства своїх колег та вихованців. Це така зразкова акція, коли спортсмени, тренери, люди, які, скажімо так, кожного дня розвиваються, люди сильні духом, здають свою кров, показують приклад для того, що це треба робити. І хотілося б дуже, щоб молодь це наслідувала. Запаси донорської крові в Запорізькій області були і під час карантину. Хворі люди забезпечувалися компонентами крові на постійній основі, але поповнення потрібні завжди, повідомила завідувачка відділу Центру служби крові Олена Боловінова. Донори йшли, к щастю, все время. Донори йшли до нас, на щастя, весь час. Наша служба не зупиняла свою роботу. Ніякого карантину у нас не було. Ми заготовлюємо кров постійно. І хоча акція відбувається вперше, спортсмени Запорізької області здавали кров у нас і раніше. Організувала їх наша відома спортсменка Любов Черепаха. Приймаємо всіх здорових людей. Визначаємо рівень гемоглобіну, групу крові, робимо печінкову пробу. А для донора обов'язкова дієта. До речі, спортсмени зазвичай просять, щоб ми кров надавали хворим діточкам. Напередодні цієї акції між Товариством Червоного Хреста та Міністерством молоді та спорту України був підписаний меморандум про партнерство і співпрацю, зокрема про спільне формування культури добровільної здачі крові, підвищення обізнаності та важливості донорства, а також особистої відповідальності кожного громадянина за здоров'я нації. Одним з перших напрямків діяльності вирішили співпрацю напрямку залучення безоплатних донорів. Тому ми звернулися до цієї структури для того, щоб залучити спортсменів, які самі по собі являються символами здорового способу життя. І наші волонтери Червоного Хреста, ДСНС, служба, стали першими в цій акції в місті Запоріжжя. Тому дякуємо всім, хто звернувся, хто став нашими донорами сьогодні. Донорський марафон триватиме тиждень. Обласний центр служби крові закликає всіх прихильників здорового способу життя долучитися до всеукраїнської ініціативи. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.